Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Котельні Дніпропетровщини готуються до опалювального сезону. Роботи йдуть за графіком, звітують в облдержадміністрації. Чи зміняться тарифи на тепло, поки невідомо. Їх встановлюватиме місцева влада. Юрій Жемякін обрав професію на осліп, але присвятив службі порятунку 40 років. По його стопах пішов і син Олексій. Від адміністративних до соціальних СНАП Кам'янського надає понад 400 послуг. У Дніпрі триває молодіжний чемпіонат України із дзюдо. За медалі змагаються 300 спортсменів з 20 регіонів. І про це та інше більш детально. У Дніпрі попрощаються з речницею ДСНС у Дніпропетровській області та волонтеркою Червоного Хреста Дарією Гречищевою. Церемонія 17 вересня о 10-й у храмі Пресвятої Богородиці, що на набережній Заводській. Поховають жінку в Нікополі, звідки вона родом, там мешкають її матір та бабуся. Нагадаємо, Дарія Гречищева та інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак загинули 15 вересня у середмісті Дніпра. Трагедія сталася на проспекті Богдана Хмельницького, де вибухнув автомобіль, у якому знаходилися загиблі. Причини трагедії встановлюють поліція та СБУ, серед версій розглядають теракт. Для нас, не знаю, дуже важко прийняти це все. І хотілося б сказати, що всім, хто хоче допомогти, можете записати реквізити, номер карточки, Приватбанк, 51-68-74-50-19-09-46-89. Оксана Олегівна Бугар. Тобто можете оказати допомогу сім'ї. Я думаю, вона зараз в ній нуждається. Дніпропетровщина готова до опалювального сезону на 90%. Про це на брифінгу повідомив заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. Він зазначив, опалювальний сезон стартує, коли впродовж 3 днів середньодобова температура не перевищуватиме 8 градусів з позначкою плюс. Також він зазначив, що наразі про тарифи на теплопостачання поки говорити рано, їх встановлюватиме місцева влада. Президент України підтримав пропозицію щодо врегулювання боргів підприємств теплокомуненерго перед «Нафтогазом». І закон, якого всі очікували, 1639, вже підписаний. Це важливе рішення, яке дозволить теплокомуненерго якісно підготуватися до опалювального сезону. Щодо ціни на газ, яка лежить в основі тарифу на тепло. Сьогодні для побутових споживачів діє наступна ціна – це 7 гривень 96 копійок за 1 кубометр. І для підприємств теплокомуненерго «Нафтогаз» пропонує трирічні контракти – з ціною 7,42 за кубометр на цей перший рік. Практично готові до холодів і котельні Дніпра. Зокрема, завершити ремонт котлів планують за 10 днів, кажуть комунальники. У планах за кілька років замінити кілометри теплотрас, однак все залежатиме і від своєчасної оплати за надану послугу. На сьогодні дніпряни заборгували за тепло понад 1 мільярд гривень. Наше підприємство фактично готове, виконало всі заплановані роботи, які були заходи, які були на цей, будемо говорити, на підготовчий період. На сьогоднішній день вже відремонтовано 39 котлів, як середнього тиску, ну і низького. На сьогодні ми максимально оптимізуємо процес производства тепла і транспортування його в діючому режимі, в діючих сітях. Зараз підприємство готове вже на 95%. Проводимо гідроіспитання. Майже 6 тисяч пачок цигарок і 100 літрів спирту. Такий арсенал фальсифікату вилучили в магазинах та кіосках Дніпра з початку тижня. Співробітники муніципальної варти полюють на контрабанду та підробки щодня. За рік це приблизно 1000 перевірок, працюють разом з поліцією. Наразі перевірили 2 торгові точки на вулицях Тополині та Панікахи. В обох знайшли контрафактні цигарки та алкоголь. Виявлено близько 1200 пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку та усіляких документів на дану продукцію, а також у пластикових пляшках близько 100 літрів алкогольних напоїв.
Кров і сльози. У селищі Кринички, що на Дніпропетровщині, на 14-річну Ему напав собака. Тварина залишила глибокі рани на щоці, носі, під щелепою та на підборідді дівчинки. Дитину після інциденту прооперували в центрі матері та дитини імені Руднєва у Дніпрі. Проблема безпритульних собак, кажуть місцеві, нагальна. Подробиці у наступному сюжеті. Страшно ходити сюди в школу? Ні, взагалі. Ні. Менше тижня тому 14-річна Ема відповіла б так само. Вдома у дівчинки багато собак, тому їх вона не боялась. Проте після нападу безпритульного пса все змінилося. Я вчора, коли виходила на вулицю, то побачила собаку. Вона була немного менше, ніж та, яка укусила. Я дуже сильно розпереживалася, мені дуже страшно стало, я одразу ж пішла в лікарню. Ну, а та собака, вона мені взагалі, вона навіть на мене не смотрела, та собака, но мені дуже стало страшно. Мама сказала, що, може бути, мене повезуть к психологу. Ему вже прооперували, вона поволі одужує. Та про той вечір згадує з острахом. 11 вересня о пів на сьому вечора дівчинка йшла повз стадіон свого селища і слухала музику в телефоні. Поряд бігали безпритульні собаки. На них Ема уваги не звертала, адже для Криничок бездомні пси – звичне явище. Вона побачила, що собака була з ципком в місті. Вона говорила, десь приблизно на цій території, возле баків. Ну, наверное, чуть ниже, потому что собака, она говорит, гуляла, обнюхивала, и она на нее неожиданно просто. Она говорит, я уже увидела, как она подходила ко мне и начала горчать. Собака накинувся на дівчинку і двічі вкусив за обличчя. У мене сразу вот отсюда начала кров бежать. Я сразу поднесла телефон к лицу, и у меня даже, ну, кров, ее насколько было много, что у меня даже телефон был весь в крови. Руки тоже везде, я вся была в крови. Ема зателефонувала батькам. Тієї ж ночі її прооперували в лікарні імені Руднєва у Дніпрі. У дитини множинні травми підочної ділянки зліва, підборіття зліва, правої нової щоки та надбровної нової ділянки. Дитину під загальним знеболенням ми пропилували, вона шпиталізована, накладені естетичні шви. Зараз дитина проходить етап реабілітації. Пізніше з'ясували, собака сусідський. Його неодноразово спостерігали в районі школи. На власницю тварини вже подали до суду. Хазяйка відв'язувала цю собаку. Ей говорили, зачем ты ее отвязываешь, она же кидается. Она говорит, нет, она у меня не злая. В любом случае, следователь говорит, ее собаку будут изымать. Жителі Криничок в один голос кажуть, агресивні собаки – проблема для селища. Уже неодноразово зверталися до влади, але поки, кажуть, марно. Боїмося, вони возле району там дуже такі великі, огромні. Звісно, боїмося, тому що діти і це... Ужасно, что никто не обращает на это внимания. У собаки бегать так не должен. Особенно возле школы, возле садика. Бродячих много, конечно. Увы. Опасно то, что школа. Детей много ходит. На стадион как выхожу, так у меня так. Шокер. Беру с собой. Вот. И працую баллончик. У соцмережах обурені жителі теж не мовчать. Це просто жах. По території лікарні біля пункту швидкої допомоги теж неможливо ходити. Собаки кидаються на перехожих. Ця собака і на мого сина напала, але пошкодила лише штани. Мами, я обращаюсь к вам. Давайте зробимо акцію, щоб виловили всіх бездомних собак і агресивних. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Без бюрократичної тяганини та черг. Так вже 9 років отримують державні послуги українці. Мережа ЦНАПів сьогодні – це 2300 точок доступу до адмінпослуг та понад 900 центрів. Один із ЦНАПів працює в Кам'янському. Там щороку обслуговують понад 250 тисяч клієнтів, їм доступні більш як 450 послуг. Від адміністративних до соціальних. Деталі в наступному сюжеті. Адміністраторка Яна Дєшкіна працює у Кам'янському ЦНАПі вже 4 роки і пишається, що вона частина професійної та дружньої команди. Жінка розповідає, щодня півсотні адміністраторів центру обслуговують з пів тисячі клієнтів. Людина звертається, ми розглядаємо його питання, допрацьовуємо, перевіряємо. Якщо людина потребує письмово, ми відповідаємо письмово, навіть поштою, якщо є таке бажання. Дуже багато нових технологій, видача ID-паспортів, є малятко, у нас дуже гарна послуга нова. З кожним роком намагаємося бути кращими.
Наразі у Кам'янському ЦНАПі доступні понад 400 послуг. Скористатися ними можна як у головному офісі центру, так і трьох його філіях. Мережа зручних офісів щороку обслуговує більше як 250 тисяч мешканців громади. Зокрема, люди активно користуються комплексною послугою «Е-малятко» та «ID-14», отримують біометричні паспорти і посвідчення водія. Да, все в порядку, вежливо обслуживаю, все хорошо. У Кам'янському перший ЦНАП відкрили у 2015 році. На сьогодні центр входить до п'ятірки кращих в Україні. Вважається новатором у впровадженні сучасних сервісів та послуг. Днями працівники ЦНАПів України відзначили 9-ту річницю від дня заснування. Привіталися святом і колектив Кам'янського центру адмінпослуг. Це наша гордість. За дорученням міського голови я теж вітаю наші ЦНАПи. Вважаю, що це дуже добрий досвід, який сьогодні є в нашому місті, як якісно зробити послуги для наших мешканців. Кам'янський центр адмінпослуг не лише активно впроваджує і розвиває нові сервіси та послуги, а й ділиться досвідом з іншими регіонами України. Анна Шустак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Ми продовжуємо серію сюжетів про мужніх і рішучих, чиї обличчя приховані шоломами. До професійного свята українських рятувальників, яке відзначатимуть 17 вересня, розкажемо про родину рятувальників Жемякіних. Чому присвятили своє життя небезпечній справі, дніпровські герої поділилися з нашою Вікторією Вахрушиною. На цьому пожежі, коли було 5 взривів. Скажем так, там не только эти вагоны, а еще потом происходила детонация других помещений, так же, как территория вся была в камышах, но это август месяц. Юрій Жемякін згадує один зі своїх перших викликів. Каже, то була наче маленька Хіросіма, яка сталася у 1985 році у Павлограді. Тоді, розповідає, підірвались 2 вагони тротилу – 60 тонн. Ця пожежа назавжди в пам'яті рятувальника. Тоді він втратив побратима та й сам ледь не розпрощався із життям. У мене не було, вибило барабанні перепонки, ожоги 2-3 степені, ну і різні інші травми. Скажем так, осколки, капли металла. Лежал где-то 2,5, может, 3 месяца в больнице. Мама, царство небесное, она прошла мимо и потом потеряла сознание. Она в неузнаваемом состоянии была. Ну, с тех пор понедельники не люблю, скажем так. Потому что по понедельникам в пятницу делали перевязку, в понедельник отрывали бинты и все это по новой. Юрій Іванович згадує, коли у 1982-му вступав у Черкаське пожежно-технічне училище, професію обрав майже наосліп. Та незважаючи на поранення та небезпеку, що спіткала на кожному кроці, за 40 років праці рятувальником від своєї справи життя не відмовився. От орден Красної Звізди і знак ЦКВ ЛКСМ «Воїнська доблесть». Це ще совєтські награди. От це я отримав за тушення почесного відзнака. МНС за тушение пожара на Славянке, когда Славянка сгорела. Ну, все это юбилейно, это по выходу ветеранская на пенсию. І ось по стопах батька сьогодні крокує син – Олексій. Професію рятувальника Жемякін-молодший обрав не квапом. Після школи руки тяглися зовсім не до пожежних рукавів, а до комп'ютера. Він говорить, хочу поїхати посмотреть. Ну, где, чего и как учиться. Ну, поехали мы в Черкасы, он посмотрел. Проходит 2 недели. Он говорит, хочу туда. Ну, все. И так пошел по папиным стопам. Після вагань та роздумів Олексій прийняв остаточне рішення і вже понад 10 років продовжує сімейну справу. Каже, робота рятувальника додає впевненості та в екстрених ситуаціях не дозволяє розслабитися. Робота нравится. Нравится то, что, ну, она как бы активная, то есть ты не сидишь постоянно на одном месте, постоянно какие-то там новые задачи, те же самые пожары, которые, ну, никогда одинаковыми не бывают, ну, все пожары разные. Всегда, ну, приходится включить голову. Обговорити важкий робочий день, згадати минулі роки на службі батько з сином не втрачають такої можливості. Пишаються, що приборкання вогню та спасіння життів стало сімейною справою. Та й до сьогодні перед кожним чергуванням сина у Юрія незмінне побажання. Все время сухих рукавов, это значит, що дежурство произошло тихо. Ви знаєте, заступають, можуть раз виїхати, а можуть
Иногда пожароопасный период такой, что можно несколько раз за ночь, и пожары хорошие. Своїх дітей в Олексія поки що немає, однак у майбутньому, зазначає хлопець, якщо продовжить сімейну справу, то буде за обома руками. Ні, звісно, я не буду проти. Пускай працює, пробує. Ну, опять же, по желанню, заставляти, я не буду. Тобто, захоче, як мене, в принципі, мій отець, він мене не заставляв. Я посмотрел, мені понравилось, я вирішив. Олексій у лавах рятувальників Дніпропетровщини вже 12 років, і вогонь в його очах досі не згас. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Музей історії Дніпра відкрив двері слухачам університету третього віку. Це перша екскурсія для них. Із жовтня походи до музею організовуватимуть двічі на тиждень. Разом із золотими студентами поринула в історичне минуле і наша Анастасія Вільхова. Інноваційний музей історії Дніпра щодня приймає до сотні гостей. Цього разу серед них і 13 слухачів університету третього віку. Вони прийшли послухати про рідне місто. Серед перших щасливчиків і 78-річна Любов Петрівна. Вона мріяла потрапити до музею. Тепер точно знає, мрії здійснюються. Мені дуже хотілося попасти сюди. У мене вдома є книга про Дніпропетровськ. Ну, там такого, звичайно, нема те, що ми бачимо зараз. Інтерактивні зали, віртуальний Олександр Поль і понад сотня експонатів. Для золотих студентів працівники музею розробили спеціальну програму. Сьогодні у нас екскурсія для людей третього віку. І щоб підготуватися до неї, ми заздалегідь розробили програму. Ми не показуємо фільми нашим людям. Екскурсоводи підготувалися і підготували свою розповідь. Цікаво. В університеті третього віку 13 тисяч слухачів. На екскурсію ходитимуть групами по 13 людей. Такі вимоги за карантинними правилами. Взагалі це екскурсія загального такого характеру та плану. Хочу зазначити, що в нашому університеті діє і культурна програма. Так, ми пропонуємо нашим учасникам заходи в філармонії, театрах, прогулянки на річковому кораблику, так, але саме був запит на ознайомлення з історією міста. Це була пілотна екскурсія для золотих студентів. Уже із жовтня музей історії Дніпра вітатиме слухачів університету третього віку декілька разів на тиждень. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Три локації, багато інсталяцій та перформансів і дві дуби у ритмі мистецтва. У Дніпрі готуються до Гогольфесту 2021. Фестиваль вже третій рік поспіль підкорює серця відвідувачів не тільки своїми масштабами, а й оригінальністю. Фест запланований на 2 та 3 жовтня і дивуватиме глядачів унікальними проєктами від українських та європейських театрів. Крім того, гостей свята чекатимуть екскурсії, кінопокази та музична програма на річковому вокзалі. Зинка фесту «Подія Тру» від Влада Троїцького. Для цього облаштують сцену на території колишнього промислового підприємства. Там сучасний балет розкаже історію про Україну мрії. До Дніпра зі столиці приїде й унікальний артпотяг «Коголь Трейн». Ми створимо цифровий простір, в якому покажемо новий проект від Влада Троїцького, цифрова Одіссея Елоу. Вона побудована за форматом такої кухні і ресторану. Ви спершу опиняєтесь, начебто дегустуєте страву, а потім вам показують, як вона готується. Або навпаки. Центральна подія відбудеться саме в трубах, тих трубах, які у вас вже так круто світяться. Ми спеціально будемо ставити спектакль в цих трубах. Відбудеться це 2 жовтня о 19:00. Ми організуємо автобуси від фестивального причалу, і люди, які придбають квиток на цей захід, зможуть сісти в автобус і доїхати прямо до самої події. І тепер до спортивних новин. Свято дзюдо у Дніпрі. У місті стартував молодіжний чемпіонат України серед спортсменів до 23 років. На татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» вийшли 300 дзюдоїстів із 20 регіонів. Протягом 2 днів юнаки і дівчата розіграють 14 комплектів нагород. На турнірі побував і наш В'ячеслав Куліш.
На татамі олімпійських резервів справжні пристрасті. У фінальному поєдинку серед чоловіків у вагі категорії до 66 кілограмів зійшлися два рівні суперники. Ніхто не хотів поступатися, проте фортуна була прихильною до 21-річного киянина Максима Станілоги. Переміг завдяки характеру, каже чемпіон. Рівно год назад на такому ж чемпіонаті до 23-х я йому проіграв. Тут обов'язаний був виграти. Я там мало тренувався, травми були. На цей чемпіонат взагалі не повинен був їхати. Ну, поїхав, тому що у нас і так соревнований мало. Видимо, не зря. Порадувала своїх болівальників і дніпрянка Софія Бординських. У фіналі вона достроково здолала свою суперницю у вазі до 57 кілограмів. Переможниця зізнається, вивчила опонентку, тому обрала правильну бойову стратегію. Тактично ми правильно все зробили з тренером. Я видержала рисунок боротьби і потихонечку так і вийшло. Я з ним вже раз боролася. Це на Кубці України по взрослим. Я виграла, але ми 15 минут боролися. Да, сьогодні побыстрее. На чемпіонат до Дніпра завітали зірки українського дзюдо. Бронзова призерка Олімпіади в Токіо Дар'я Білоді та дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу Яків Хамо. Вони зізналися, приємно зануритися у знайому атмосферу, підтримали спортсменів та побажали вірити в себе. На самом деле, я очень давно уже не участвовала на чемпіонатах України, в принципі, не посещала. І мені дійсно приємно вернутися в цю атмосферу, посмотреть на ребят в українській, а не в мировій обстановці. Это круто, что я здесь нахожусь сейчас. Очень красивое такое помещение, технологично, все чистенько, классно. Мне очень понравилось. Я в восторге прям остался. Приїхала на турніри матір Дар'ї Білоді, тренерка Світлана Кузнєцова. Відома спортсменка зазначила, про Дніпро в неї приємні спогади. В Дніпрі я третій раз, в цьому залі я вперше. Дуже подобається. Перший раз, коли я була, я боролась на первенстві СССР серед юніорів, зайняла третє місце, тому для мене город Дніпро такий значимий город. На урочистій церемонії грошові сертифікати провідним спортсменам і тренерам України та Дніпропетровщини вручив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він зазначив, ці юнаки і дівчата – майбутні олімпійські надії. Більше 300 учасників. Это чемпионат Украины среди молодежи до 23. Я думаю, что это первые отборы к Олимпийским играм, которые будут через 3 года. То есть мы рассматриваем этих ребят, чемпионов и призеров, как потенциальных соперников для нынешней команды. Мальчишки, девчонки борются здесь. Это первые их соревнования, их старты в этом году. Отборочные на чемпионат мира и Европы. Но мы, как все учасники забігу, дивимося наше майбутнє олімпійці, наші майбутні зірочки. Протягом першого дня змагань спортсмени розіграли 7 комплектів нагород. Конкуренція у кожній вазі, хоч греблю гати. Особливо багаточисельні чоловічі вагові категорії до 60, до 66 та до 73 кілограмів. Рівень досить високий, і комусь з нових спортсменів досить непросто, скажімо так, втрутитися в ту боротьбу лідерів, фаворитів, які вже там роками здобували собі ім'я. Все ж таки серед учасників є спортсмени, які вже мають нагороди на чемпіонатах Європи серед кадетів, серед юніорів, перемоги на дорослих чемпіонатах України. Тобто, скажімо так, новим обличчям не дуже просто буде втрутитися в боротьбу за нагороди. У другий день молодіжного чемпіонату України спортсмени боротимуться ще в 7 вагових категоріях. Чемпіонат у Дніпрі остаточно визначить склад збірної України на молодіжну першість Європи, яка відбудеться на початку листопада в Будапешті. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Бажаю затишного та приємного вечора. Ще більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим та нехай щастить!